15 грудня у столичному будинку футболу визначились пари 1/4 фіналу Кубка України. За результатами жеребкування «Шахтар» на цій стадії змагань зустрінеться зі Львовом на полі суперника. Інші пари утворили «Дніпро-1» та «Ворскла», «Олександрія» й «Динамо», «Металіст» і «Зоря». Базова дата проведення матчів – 2 березня 2022 року. Нагадаємо, в 1/8 фіналу гірники здолали одеський «Чорноморець», здобувши виїзну перемогу з рахунком 3-0 завдяки голам Фернандо, Маркоса Антоніо та Дентіньо. Зі Львовом донечани зустрічалися вже двічі цього сезону в межах прем'єр-ліги і обидва рази розгромно перемогли – 3-0 на виїзді та 6-1 нещодавно на власному полі. Нагадаємо, «Шахтар» є 13-разовим володарем трофея. Також суперника за чвертьфіналом Кубка України дізналася жіноча команда «Шахтаря». Підопічні Романа Заєва зіграють із представником вищої ліги, триразовим чемпіоном країни та чинним володарем Кубка – харківським «Житлобудом-2». Ця стадія теж складається з одного матчу, який заплановано на 27 квітня наступного року. Для жіночої команди «Шахтаря» майбутній кубковий поєдинок стане першим в історії. В 1/8 фіналу оранжево-чорним було присуджено технічну перемогу над Восходом зі Старої Маячки через неявку суперниць. На офіційних сторінках «Шахтаря» в соціальних мережах триває голосування. Уболівальники обирають найкращого футболіста команди у грудні. Цього місяця претендентів троє. Михайла Мудрика визнано найціннішим у матчі зі Львовом. Оранжево-чорні розгромили суперника з рахунком 6-1, а молодий вінгер узяв участь у 5 голах. Спочатку він заробив пенальті, що реалізував ТТ. Потім віддав передгольовий пас в епізоді, який завершив Педріньо. А наприкінці зустрічі протягом 12 хвилин Мудрик зробив 3 результативні передачі. З його асистів почергово відзначилися Артем Бондаренко, Тарас Степаненко та Юхим Конопля. Неймовірний перформанс 20-річного півзахисника. Ще одним претендентом є Маркос Антоніо, який став найкращим гравцем лігочемпіонівського матчу із «Шерифом». У тому поєдинку бразилець вийшов у стартовому складі і провів на полі усі 90 хвилин. Хоч Маркос і не відзначився результативними діями, проте був одним з лідерів команди і виконав великий обсяг важливої роботи всередині поля, заслуживши високі оцінки аналітиків і спеціалістів. Останнім номінантом на звання гравця місяця є Жуніор Мораєс, якому вистачило усього 15 хвилин у грі, аби стати головним героєм матчу УПЛ з Олександрією. Нападник відновився після важкої травми і вперше протягом 8 місяців вийшов на поле, замінивши Фернандо. А вже за 3 хвилини забив вирішальний гол і забезпечив гірникам важливу перемогу. Емоції від цієї події разом з Мораєсом розділила вся команда, лава запасних і тренерський штаб. Отже, проголосувати за найкращого гравця «Шахтаря» цього місяця можна на сторінках клубу у соцмережах. Переможця буде оголошено 17 грудня. Жіноча команда «Шахтаря» відновила тренування після тритижневої відпустки. У середу 15 грудня дівчата знову зібралися в Щасливому, де дістали насичену програму. Бігову роботу, заняття з м'ячами, а також навантаження у тренажерному залі. Футболістки кажуть, що самостійно підтримували форму вдома, а дехто відточував фізичні якості у Щасливому. Ексклюзивно для «Шахтар Ньюс» вони розповіли про те, як стежили за кондиціями і наскільки важко було повертатися до колективної роботи. Під час відпустки я тренувалась в цьому ж залі, до речі, з тренером. Ну, в основному були навантаження напрямлені на фізичну підготовку. Це вже показує працю на вихідних. Ну, тобто ті люди, які працювали інтенсивно під час відпустки, тим ну, не дуже сильно, але середня інтенсивність навантажень. Тобто ну, нас не заганяли, але було нелегко. То я відпочивала 10 днів, потім приступила до занять. Звичайні вправи, в мене є програма на 11 днів, от я ними і займалася. Сьогоднішня робота була циклічною. Кожен етап поділено на 2 активні фази та відпочинок. 20 хвилин бігу, 5-хвилинна пауза, продовження кросу і так само на полі. 20 хвилин набивання, після короткого відпочинку ще стільки ж часу для роботи над контролем м'яча. Продовжила в залі, де тренер із фізичної підготовки запропонувала вправи на координацію та біомеханіку. Загалом заняття тривало понад 2 години. Попри великий обсяг, футболістки сприймали завдання з ентузіазмом, адже скучили за роботою. Прекрасні емоції, дуже сильно скучили, скоріше б вже повернутися. От воно і настав цей день, ми повернулись, і дуже хороше тренування сьогодні було. Дуже всі раді всіх бачити, все прекрасно. Насправді дуже скучили за тренуваннями, тому що 3 тижні їх не було, всі голодні до роботи, і прийшли з прекрасним настроєм і готові в бій.
Збір у щасливому триватиме 10 днів, а під час свят гравчині і тренерський штаб відпочиватимуть. Шкода, що так мало, але ми розуміємо, що треба відпочивати, і нас попереду чекає зимовий чемпіонат і чемпіонат наш продовження, тому нормально до цього відносимось. Сприймаємо як обов'язкову роботу міжсезонну, тобто всі налаштовані попрацювати і потім вже з гарним настроєм і підготованим тілом йти на свята. Перша задача була, щоб вони морально відпочили і фізично, в тому числі, тому що ті нагрузки, які ми пропонували в процесі чемпіонату, вони дійсно були відчутні. Вот, вони дали определенний здвиг функціональної готовності, тому для того, щоб відновитися і з більш как бы, свіжими силами почати працювати, ми не требували великих задач, не ставили їх підтримувати якусь фізичну форму. Вот, головне було условие – це добре відпочити і приїхати без лишніх кілограмів. У планах не лише тренування, а й участь у зимовому чемпіонаті України, що стартує 1 лютого в Кривому Розі. Зазвичай у ньому брали участь лише колективи вищої ліги, тепер долучаться кілька команд першого дивізіону, в тому числі і Шахтар. Сьогодні займалися кілька потенційних новачків, три футболістки, які проходять перегляд у команді Романа Заєва. Тож узимку можливе підсилення. Желання таке є. От ми обговаривали с нашим руководством для того, чтобы выйти на более другой количественный состав, потому что скамейка действительно у нас желает того, чтобы ее немножко увеличить. Вот, мы пригласили троих игроков, которые пока у нас действительно находятся на просмотре. Вот, это игроки, которые прошли высшую лигу и конкурентоспособны для нашей команды. Как они впишутся, какие у них взгляды, какое у них желание. Вот как раз мы знакомимся с ними в процессе работы. Надеюсь, что если все будет хорошо и для них, и для нас, мы будем ставить вопрос о том, чтобы расширить наш количественный состав. Жіноча команда «Шахтаря» виступає в групі «Б» першої ліги України. У першій частині сезону вона не втратила жодного очка в першості та не пропустила. Такі ж завдання поставлено і на весну. Також «Оранжево-чорні» готуються стартувати у Кубку України зі стадії чвертьфіналу.